Вінниці від ножових ран і крововтрати загинув старший солдат військової частини 3008 Андрій Карась. Під ранок неділі його знайшли непритомним на вулиці Шмідта. У Андрія був вихідний, він лагодив авто знайомим. Друзі загиблого й досі не можуть повірити, що їхнього побратима вже немає. Він був, як людина, дуже чудовий. Він завжди поможе і словом, і справою, допоможе по службі, підтримує, совєт підскаже. Добу військовий боровся за життя, але рани виявились несумісними з життям. Андрію Карасю було 28 років. Він родом із Бару. Неодноразово їздив у зону ООС і мріяв стати офіцером. Готувався до вступу у Нацакадемію. У нього залишилась 11-місячна донечка. Вчора командир особисто спілкувався зі мною, виїжджали на доль міської лікарні, спілкувались з мамою, з жінкою, спілкувались, надали все, що можна було по лікарським засобам, направили туди сьогодні порядка там 20-30 чоловік для донорства, тому що була термінова потреба в крові. І практично весь банк лікарні був, скажімо так, залили йому, тому що він був потеряв дуже багато крові. У поліції відкрили кримінальне провадження. Андрія Карася поховають 26 травня. Більшість витрат візьме військова частина, у якій служив чоловік. Буде від частини виділено і техніка, і особовий склад, який друзі, які служили з ним, і, скажімо так, захоче сказати свої останні слова. Оркестр буде виділений відповідно. Все, що зможемо, то поможемо. З липня понад 14 тисяч вінничан отримуватимуть щомісячну муніципальну доплату. У середньому вона становитиме 300 гривень на місяць і виплачуватимуть її із міського бюджету до кінця року. Таке рішення підтримали депутати на сесії міської ради. Це частина програми антикризової підтримки Вінницької міської ОТГ, яку ініціював мер Сергій Моргунов. Гроші отримують громадяни незахищених категорій. Це непрацюючі пенсіонери, в яких сума пенсійної виплати, розмір пенсійної виплати менше, ніж 2000. Це з урахуванням і надбавок, підвищень. Також це і непрацюючі особи, які отримують державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особи з інвалідністю. Також це непрацюючі особи, які є інвалідами, особами з інвалідністю з дитинства. Також є і категорія визначена особи, які здійснюють догляд за важкохворими дітьми. Для оформлення цієї допомоги вінничанам потрібно подати необхідний перелік документів до відділів соціального захисту на Замості чи Вишенці. Але бігти одразу до прозорих офісів не потрібно. Враховуючи, що у нас все-таки існують карантинні заходи, наші спеціалісти департаменту соціальної політики будуть зв'язуватися з кожним особою, яка на це має право, будуть видаватися талони попереднього запису, тобто нема потреби всім в один день відвідувати прозорі офіси. Це буде поетапно, вони будуть в телефонному режимі запрошувати, відповідно повідомляти час, дату, на коли необхідно підійти. Першу в Україні програму розвитку соціального підприємництва затвердили у Вінниці. Нагадаємо, її ухвалили на сесії минулої п'ятниці. Мова йде про створення підприємств, для яких головне не прибуток, а соціальне спрямування. Яскравим прикладом стала співпраця міськради із приватною компанією, у якій працюють ветерани АТО ООС. Вони виготовили майже десяток лавочок, які вже встановили у центрі міста. Найцікавішим було встановлення першої лавочки, коли перший користувач прийшов і сів на цю лавку, тільки її розвантажили з автомобіля і її навіть не встигли закріпити. Це була людина на милицях, він просто підійшов, сказав, хлопці, мені потрібно дочекатися автобуса, я не можу довго стояти, можна я присяду? Звісно, це було надзвичайно приємно. Відстань між лавками не перевищує 150 метрів. У підприємстві готові встановити таких іще з півтора десятка. Вже проаналізовано частину корсу міста, тобто основну транспортну і пішохідну магістраль міста. Це Келицька, Пірогова, Соборна. І наразі, якщо буде фінансування, то роботи з встановлення таких елементів будуть продовжуватися.